166 мешканців Одеської області захворіли на коронавірус за останню добу. З них 6 дітей та 5 медпрацівників. Найбільше хворих в Одесі – 69 осіб. Загалом по всій Україні діагноз COVID-19 від учора отримало понад 2,5 тисячі людей. Сьогодні закінчився більш ніж двотижневий локдаун. В країні почали діяти карантинні правила помаранчевої зони. Відновлюють роботу заклади харчування, та вони мають зачинятися о 10 годині вечора. Дозволяються масові заходи, робота закладів, культура, але зі значними обмеженнями щодо кількості перебування людей всередині. Загалом карантин триватиме до 28 лютого, якщо його не продовжать знов. Поки ми живемо в загальних таких обмежувальних карантинних обмеженнях, зараз ми протягом цього тижня проаналізуємо ситуацію, проаналізуємо в тому числі в розрізі регіонів, де яка ситуація епідеміологічна. І згідно нашої стратегії ми хочемо повернутися до адаптивного карантину.